Обіцяв до Дня міста, як мене запевняли підрядники наші, але переконаний, що не треба свої обіцянки виконувати будь-якою ціною. Вулиця майже готова, в цьому році вона буде відкрита, і у нас буде ще додаткове свято для мешканців вулиці і чернівчан. Є певні проблеми з постачанням матеріалів, це проблеми по всій Україні. Я вже про них казав, ще раз наголошую, і це є певною мірою затримка для виконання робіт по асфальтуванню на інших вулицях, які вже підготовлені під асфальтування. Майже неможливо знайти вільні вагони для перевозки сипучих матеріалів, тобто гранітні відсів, то, що треба для, власне кажучи, виготовлення асфальту. Всі вони задіяні зараз на перевозці вугілля. Великий дефіцит, але потрошки-потрошки намагаємося це вирішувати.